Йому сказали просто: «Відійди. Це жінка, що тебе у серці носить, котра щодня за тебе Бога просить, родовище Чаклунської руди. Їм треба взяти все, що в нім таїться, щоб нишком на її тонкім плечі кувати заговорені мечі. В ріці, що по її щоці зміється, святити їх під місяцем вночі. Рубай з плеча сріблясту волосінь, що йде з твоїх грудей до неї в груди, що безліч раз мине й настане грудень, допоки стихнуть зойки голосінь, й повстануть з глини цегляні споруди. Тоді, якщо її лунке ім'я ти все ще пам'ятатимеш, солдате, знайди її закуту в срібні лати, та пильним будь, під латами змія чатує серце, іклами уп'ята. Нема в тім серці ні лунких гаїв, ні тих струмків любови й милосердя, з котрих ти пив, руйнуючи осердя, безсмертя чашу повну до країв. Там є лиш спокій, зламаний годинник. Там пада сніг у безкрайню пустоту. Там мовчки по безлюдному мосту блукає тінь забутої людини. Позви її, згадай хоч позивний, якщо ім'я контузії затерли. Якщо любов була в тобі і не вмерла, і час ваш не закінчився земний. Знайди слова, немов складні ключі, що підійдуть, раніш тобі ж вдавалось. Цілуй плече, на котрому ковались в залізну браму сплавлені мечі. Мальва Кержанівська.